блін, якраз порив прийшов. Почекай порив. 2 хвилини чекаємо. Хоча. Так? Поїхали. Поїхали, Вітя. Давай. Поїхали. Напевно відчіпляюся, давай, зацепка. Метрів набрав, вроді плюсики чувствувалися. Thank you.
набирайте максимально 700 як мінімум на затяжку. Ясно. Дороги затягують. Чим? Температура какая? Да холодно, блин, пока 900 метров у меня над стартом.